І наша Мар'яна Оленська слідкує за гастролями Львовом рок-колективу. І вона зараз є на площі Ринок, де за кілька хвилин розпочнеться концерт. Мар'яно, чи чуєш ти мене? Вітаю. Скажи, будь ласка, скільки людей вже зібралося у центрі та яка панує там атмосфера? Вітаю, Христино. Так, насправді музикантам настільки сподобався вчорашній концерт у гарнізонному храмі, що вони вирішили дати ще один додатковий під відкритим небом на площі Ринок. Як бачимо, тут ще людей не так багато, всі тільки лише потрохи збираються, бо музиканти лише налаштовують інструменти. Кажуть, що цей концерт був спонтанний, їм вчора було дуже сподобалось, і програма також незмінна. Це ті самі хіти, але такі вибрані, найкращі та найемоційніші. Сьогодні у музикантів був насичений день. Вони весь день ходили по Львову, гуляли, брали екскурсії і вже готові зараз поділитися своєю музикою з львів'янами. А поки музиканти налаштовуються, маємо чудову нагоду поспілкуватися із диригентом цього колективу. Це Тетяна Дмитрик, Христина Дмитрик, даруйте. Христина Дмитрик, яка є британкою українського походження, так? Так. Вітаю вас, Христина. Дякую. Ви 12 років тому переїхали до Британії, так? Розкажіть нам перед історію, як познайомилися із колективом, тому що знаємо, що він заснований у 2005 році, ви вже 8 років з цим колективом. Як познайомилися, як вам, простій дівчині, так вдалося очолити такий масштабний колектив? Дякую. Я 18 років вже проживаю в Лондоні і закінчила університет і шукала роботу, пов'язану з музикою. Це було дуже важко, але десь на протязі року шукання роботи я потрапила на об'яву в інтернеті. Шукається лідер рок-хору в Лондоні, потрібно, щоб грала на фортепіано, співала і водила машину. Бо з собою мушу возити фортепіано, мікрофони, колонки. І так почалося все з 2009 року. У мене було спочатку 120 хористів, а на даний момент майже 404 хори на півдні, на півночі, заході, сході Лондона. І кожен тиждень люди приходять, щоб разом зі мною поспівати. Вчора ми мали можливість почути композицію Володимира Івасюка «Я піду в далекі гори». Британці співають українську пісню. Розкажіть, як там в Британії? Наскільки люди знають про українську культуру? Наскільки нею цікавляться? Що кажуть? Коли ми планували поїхати кудись з хором, нам було набагато простіше поїхати в Діснейленд Париж. І я запропонувала це хористам. Вони кажуть, чекаю, чому б нам не поїхати в Україну? Ти ж з України. І мені було дуже приємно, я була дуже здивована, що їм хочеться їхати в Україну. Вони, більшість з них, якщо не всі, ніколи в Україні не були. Вони навіть не знали, де Україна є на карті. І всі дуже-дуже хотіли побачити, що це, як тут. І на даний момент вони всі дуже позитивному враженні. І всі вже говорять, що обов'язково повернуться сюди разом зі своїми чоловіками, жінками, щоб ще раз побувати тут і показати своїй родині. Так що я надіюся, що цим приїздом сюди ми зробимо так, щоб ще більше англічанів і іноземців приїжджали до нас до Львова, бо дуже тут гарно. Ваш колектив є унікальним. Це є аматорський колектив, є люди різного віку, і малі, і дорослі, різних професій, абсолютно різні. Втім, попри це, вам дається дуже так професійно подавати свою музику. Як вам це вдається? Так? Я вважаю, що саме в мене музична освіта, я закінчила консерваторію по співу і по фортепіано. І саме головне, потребувалося для моєї роботи як рок-хор-лідер, це мати енергію і харизматику, щоб люди, коли приходили на хор, забувалися про все. Я навіть деколи планую якісь смішинки їм розповісти, щоб вони розслабилися і не переживали, бо люди ніколи не виступали, деякі з них. Люди вважають, що не вміють співати, але моя задача в тому, щоб я їх переконала те, що кожен може співати. І ми віримо в те, якщо ти вмієш розмовляти, ми можемо допомогти, щоб гарно співати в колективі. І через то рок-хор працює краще, коли у нас є більше людей, бо коли більше людей, вони одного заряджаються і отримують впевненість в собі одне від одного. Так. Маю останнє запитання, бо маємо мало часу. Вчора на гітарі грав ваш брат, коли виконували україномовну пісню Васюка. Чи не виникали у вас думки схожі проекти, схожі колективи в Україні щось таке започаткувати? Я з радістю це би розпочала і надіюся, що люди, побачивши рок-хор, почнуть створювати свої хори. І я б з радістю приїжджала сюди, щоб і самі розпочати хори, або знайти лідерів, щоб тут в Україні по наших містах починали хори свої, щоб більше людей співало.
Дуже вам дякую. Це була Христина Дмитрик, диригент рок-хору, який, власне, приїхав сьогодні, вчора приїхав із Британії і вже от налаштовується і готові дарувати свою музику для львів'ян. Так долучайтеся, початок о 8 годині вечора. Колеги, вам слово. Дякую, Мар'яна. Нагадаю, це була Мар'яна Оленська з серця Львова, площі Ринок. Там за кілька хвилин розпочнеться безкоштовний концерт рок-хору з Лондона. Тож, якщо хочете гарно провести вечір, поспішайте туди, ви ще встигаєте.